Вулицю Легоцького, якою щодоби проїжджають тисячі автомобілів, почали ремонтувати. Тут вже працюють шляховики, замінюють бордюри та облаштовують тротуари, а згодом ще й повністю замінять дорожнє покриття та змінять розміри кругового перехрестя. Ми приступили до виконання капітального ремонту по вулиці Легоцького. Зараз проводиться демонтаж бордюрів, буде облаштована нова велодоріжка і нова пішохідна доріжка. Також капітальним ремонтом передбачається зміни параметрів кругового руху на перехресті з вулицею Легоцького 8 березня, де буде зменшені параметри круга, а розширена саме проїжджа частина, тому що тут були непоодинокі випадки, навіть були і дорожньо-транспортні пригоди з летальним такими наслідками. Капітальний ремонт вулиці Легоцького – продовження роботи з оновлення дорожньої інфраструктури Ужгорода. Це буде логічне завершення саме капітальних ремонтів у цьому мікрорайоні, тому що ми нещодавно завершили капітальний ремонт вулиці Можайського, яка фактично через вулицю Легоцького з'єднає з вулицею Бабдяка. Це вже буде фактично частинка об'їзду нашого міста для того, щоб не завантажувати саме центральні вулиці у нашому місті. Тротуар, який давно потребує капітального ремонту, розділять на дві частини – пішохідну та велосипедну. Також встановлять лавиці та сучасне освітлення. Місцеві мешканці на такі новації реагують позитивно. Я думаю, що набагато красивіше тут зроблено, як тут, правильно? І треба, на мою думку, треба робити. Я коли йду з коляскою або дитина їде на машині, на велосипеді, то це незручно. Там добре. На цьому модернізація дорожньої інфраструктури Ужгорода не обмежиться. Міська влада має на меті капітально оновити всю транспортну мережу міста.